банкомат – доволі примхлива річ. Може видати гроші, а може залишити їх собі. Олександру не пощастило. Хотів зняти кошти з картки, та банкомат не захотів ділитися. Система їх списала, та на руки наш герой не отримав жодного папірця. Звісно, на наступний день пішов в свій банк, написав заявлення, там кучу бумажок. И мне очень быстро, ну как, не очень быстро, но в течение 10 дней мне вернули назад на карточку нормально. Чоловікові пояснили, що вся проблема була у збої системи. Та історія Олександра із щасливим кінцем. Сьогодні новини про такі збої з'являються доволі часто. Особливо, коли банк картки не відповідає банкоматові. До того ж, зараз поширюються чутки про шахрайство. Ми теж вирішили випробувати долю і зняти гроші у іншого банку. Ось що вийшло. Сьогодні мені без проблем вдалося зняти гроші. Та не усім так таланить, як мені. Скільки миколаївців потрапляло в ситуацію, коли застрягала картка або банкомат не віддавав гроші? Ходімо, дізнаємось. Мені пользується карточка, на щастя. Тому вже було. Дзвонив в банк, розбирались. Ні, ні разу. Ну, дзвонить на гарячу лінію. А які документи при собі потрібно мати? Паспорт обов'язково. Паспорт обов'язково потрібно мати. Нет, не случалось. А вообще знаете, что делать в таких случаях? Куда обращаться? В банк. Сразу же. А какие документы при себе нужны? Паспорт. Нет, у папы был. А что делали в таком случае? Блокировал. И все. Звонили в банк, наверное? Ну да, приезжает служба, у нас была приватовская, они ее изымают и режут. То есть нужно заново оформлять карту. Якщо стався такий неприємний випадок, варто правильно та чітко діяти. За 7 років юридичної практики Марина Сорока вже не раз стикалася із банківськими питаннями і допомагала своїм клієнтам розібратися з ними. До того ж, і вона колись потрапила у неприємну ситуацію із банкоматом, тому точно знає, як вийти з неї переможцем. Їй ще потрібно сходити в банк і написати письменне заявлення. Обязательно объяснив точно, в каком месте находится банкомат. То есть надо узнать точный адрес. Нужно, как правило, еще уточнить какие-либо свидетели, данные свидетели, потому что, возможно, они присутствовали при этом. Опять-таки нужно знать номер своей карточки и предъявить документы, подтверждающие вашу личность. Писать заявление нужно в двух экземплярах. Для чего? Для того, чтобы банк поставил отметку о принятии вашего заявления, чтобы не было нюанса, что ваше заявление не рассмотрится, и в итоге вы не сможете доказати, тому що даний факт произошов. Наш експерт попереджає, що сьогодні з банкоматами треба бути обережним, адже шахраї не сплять. Сейчас очень распространенный кештрейпинг – это мошенничество, когда специальное средство, устройство устанавливается на банкомате в разъем, где выдаются деньги. В данном случае, если вы вовремя не обнаружили это устройство, вы должны рассмотреть внимательно банкомат и посмотреть, не находится ли какое-либо устройство в данном в разъеме, где выдают вам деньги. Если ничего не обнаружено, не отходя от банкомата, вы звоните в сервисный центр своего банка. И сообщаете о том, что в данном случае деньги выданы не полностью, и просите деньги вернуть. А як вам варіант? Банк має право не повертати гроші, і його дії будуть обґрунтовані. Проблемы возникают у людей, когда они обнаруживают, что карточка банковская у них пропала, и вовремя они не сообщили в банк. И в тот момент у них снимают средства. В данном случае банк имеет право отказать возврат этих денег. Поэтому, если вы увидели, что у вас пропала карточка, сразу же, немедленно звоните в свой банк, сервисный центр и сообщайте об этой проблеме и говорите, что я прошу заблокировать карточку. Тож варто бути пильними і стежити за своїм майном. А якщо все ж потрапили у скруту, то не бійтеся відстоювати свої права. Як діяти, ви знаєте.